А чому боїшся? Що там такого? Та я не боюсь. Та ні, не заходьте зі мною, що там не можна заходити. Та вони шутили, що я вже втрачаю свідомість. Так що все нормально. Добрий день, можна? Поки що все добре. Поки що все добре. Так. Були зараз якісь сумніви? Ні. Всі повинні були готуватись, тому що попереджали, що будуть нелегкі збори, і я впевнений, що всі готові, заряджені перемагати. Всі здорові, на всі здорові, да, хлопці. Будуть забивати голи. Будуть забивати. І йди більше, і радувати на кшкеви рожан. Мої відчуття добре, я собі впевнений, то і так сказали, що все добре, тому нормально. Та, в принципі, спокійно, нормально. Вони два рази на рік це проходять, для них це не в новинку. Ну, трошки жаліються, що рано вставати, але їм не звикати вже. Це їхня робота, вони все розуміють. Та все гаразд, всі здорові хлопці, вони ж на протязі сезону бачать, як вони працюють, як вони тренуються, то в принципі запитань таких якихось серйозних нема. Все нормально, все рідне, там чуть-чуть їсти стану і потім наливати тренувати. Ну, якщо час ні, то тому здорово йде вперед.